напевне, жила ремонтом останній рік, бо ми тільки переїхали в цю квартиру, вон ще навіть не доробили. Зробили такий житловий стан, щоб можна було в'їхати. Працювали над тим, щоб заробляти гроші, щось робити. От малої кімната досі не дороблена. Один день воно все змінилося і по пріоритетах, і по настроях, і по планах. Я є головою СББ, і в першу чергу ми організували те, що має бути в будинку. Що я зробила першим ділом? Я встала, набрала 2 20-літрові баклажки води і принесла їх в паркінг. Включилася в якийсь волонтерський процес, бо просто сидіти вдома, я розуміла, що я схожу з розуму. Згодом зізвонилася з друзями, бо ж всі питаються, як ти, особливо ті, хто за кордоном. Здається, у мене якийсь незакритий запит був від військових. Я спитала, чи вони це можуть достати. Вони кажуть, ти що тим займаєшся? І от так ми скоординувалися і виявилося, що вони роблять збірки. У них там величезний масштабний проект, є багато іноземців, які допомагають. Перед польським Великоднем подали ідею, може ви проїдете? Я кажу, ну тому може. Ми поїхали в Бельгію, і за кілька днів до від'їзду дружина мого однокурсника Марічка каже, а може ми тут якусь ярмарку зробимо? Напекли горішків, напекли пасочок, розмалювали яйця, і ми з тим всім поїхали в Бельгію. Це все було дуже спонтанно, кому встигли сказати, той прийшов. Але люди приходили не за тим, що ми привезли, це був приємний бонус, та? Бо ми досі не ставимо в Бельгії ціни. Це пожертва і подяка та від нас тими сувенірами. Перший раз ми десь близько 1000 євро залучили. Другий раз ми вже підготувалися. Ми їхали через місяць, ми вже мали якісь сувеніри, ми замовили срібні тризубчики. Багато відгукнулося вже моїх друзів. Це вже більше почало висвітлюватися в пресі наші поїздки. Відповідно, почали долучатися люди зі сторони. Другий раз ми 2000 євро наторгували вже. Третя поїздка вийшла взагалі епічна, бо звернулися мої друзі з Італії, які там є, як біженці. Сказали, ми тут домовилися, тут буде ярмарок. Люди настільки перейнялися, настільки до того включилися, що це і нас окриляло, і хотілося все більше, більше, більше. І ми по факту везли, напевне, десь в районі 30 коробок, якщо не більше. Там близько 1700 євро за 3 дні. Самі італійці дуже пасивно, насправді все, що купували, це переважно купували українці. Ми стараємося, наші хлопці тримають небо, і в нас немає іншого варіанту. Ми мусимо перемогти, ми мусимо відвоювати свою землю, ми мусимо відбудувати те, що зруйнували, і я впевнена, що так буде. Я інших варіантів просто не розглядаю, бо тоді я не бачу сенсу своєї роботи. Буду довго плакати, відісплюсь нарешті. І буду чекати тих, кому допомагала всі ці дні, щоб могти їх обійняти і нарешті тут зустріти.